Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Велика Британія уже сьогодні анонсує виділення Україні найбільшого у своїй історії, в історії допомоги Збройної Україні, пакета військової допомоги. Це станеться сьогодні під час візиту прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака до Польщі. От уже будуть у наших сусідів приймати прем'єр-міністра главу уряду Великої Британії. І, як ми знаємо, Польща і Велика Британія дуже серйозно співпрацюють в оборонній сфері, геополітично співпрацюють, і в цьому сенсі такий от символічний приїзд Ріші Сунака до Варшави, до Польщі буде також супроводжуватися заявами стосовно підтримки Лондона українського війська, українського політичного керівництва, і в цьому сенсі вирішили також оголосити саме під час цього візиту з боку британців найбільший пакет військової допомоги за увесь час, який Британія Україні надавала. Мова йде про те, що в цей пакет допомоги увійдуть і велика кількість ракет різного типу, зокрема і ракети великої дальності Storm Shadow, а також військові катери, різноманітні судна для проведення операцій, зокрема в акваторії Чорного моря, річок, лиману Дніпра, де зараз відбуваються бойові дії, набої і бронетехніка. Деталі уже цього оборонного пакету опубліковано на урядовому сайті Великої Британії. Ну, але основна, звичайно, позиція, яка згадана у цьому оборонному пакеті, це ракети Storm Shadow, це авіаційне озброєння. Якраз ці ракети ми зараз бачимо, і Велика Британія вже в їх Україні тривалий час надає. Ці ракети уражають системно і постійно, регулярно різноманітні воєнні об'єкти окупантів на окупованих якраз територіях у російському зараз тилу, фактично, або в тилу російської армії на українській окупованій території. Якщо бути точним, це і Крим, і Луганськ, і Маріуполь, і багато інших, скажімо так, міст, де вже ці ракети побували, скажімо так, і винищили там дуже багато ворожої техніки, живої сили, знищили командних пунктів, штабів тощо. Отже, Ріші Сунак прибуде сьогодні до Польщі і заявить про те, що Британія збільшує, і то масштабно і серйозно збільшує військову підтримку України. Додаткове фінансування на 500 мільйонів фунтів стерлінгів буде виділено для України. Ну і також наступний пакет стане справді найбільшим за обсягом оборонної допомоги з боку Лондона для Києва. Відбудеться ця заява і анонс офіційний вже із уст самого глави британського уряду під час його зустрічі із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Лідери обох країн проведуть перемовини також із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, який буде перебувати в Варшаві в цей день, щодо європейської безпеки і щодо підтримки України. Отже, тема України буде провідною на цій зустрічі. Ну а далі Ріші Сунак вирушить до Німеччини, аби зустрітися там з канцлером Олафом Шольцем у Берліні. І дослівно Сунак уже, анонсуючи оцей свій візит, свою поїздку до Польщі, до Німеччини, заявив таке: Україна стоїть перед екзистенційною загрозою, оскільки Росія продовжує своє варварське вторгнення і ризикує безпекою і стабільністю всієї Європи. Або загрожує, правильніше сказати, безпеці всієї Європи. Тож додаткове фінансування в розмірі 500 мільйонів фунтів стерлінгів, про яке було оголошено сьогодні, веде нас і далі аж до 3 мільярдів фунтів стерлінгів загальної військової допомоги Великобританії для України цього фінансового року. Все це буде використано для швидкої доставки необхідних боєприпасів, засобів протиповітряної оборони, безпілотників і інженерної підтримки. Ну, от, власне, ще деталі, зокрема, стосовно цього найближчого і великого пакету озброєння із Британії. Цей пакет включає, зокрема, 60 човнів, зокрема, рейдові, водолазні катери, також морські гармати до цих суден, більше ніж 1600 ударних і протиповітряних ракет. Це те, що, очевидно, нас надихає найбільше. Велика кількість ракет надійде для України, а також додаткові ракети великої дальності
12 Storm Shadow і понад 400 одиниць техніки, 400 одиниць техніки, з яких 160 захищених транспортних засобів, броньованих «Хаскі», а також 162 бронемашини іншого типу і 78 судоходів. Ну і близько 4 мільйонів набоїв до стрілецької зброї. Ріші Сунак також підтвердив, що захист України від російської агресії життєво важливий і для безпеки Великої Британії, і для всієї Європи. І Путіну в жодному разі не можна дозволити досягти успіху у загарбницькій війні, бо він не зупиниться і на польському кордоні. Звичайно, про Польщу Сунак згадав якраз напередодні свого візиту до цієї країни. І з Польщі також пролунала інша резонансна заява. Днями президент Польщі Анджей Дуда заявив про те, що його держава зовсім не проти, а готова насправді розмістити на своїй території і ядерну зброю, якщо союзниками буде прийнято таке рішення з метою посилення східного флангу НАТО. Отже, якщо таке рішення приймуть, сказав Дуда, наші союзники, то розміщення ядерної зброї у межах ядерного обміну, також і на нашій території з метою зміцнення безпеки східного флангу НАТО, Польща цілковито підтримує. Ми готові до цього, ми є союзником Північно-Атлантичного альянсу, несемо зобов'язання і щодо цього питання. Тобто ми просто проводимо спільну політику, заявив Анджей Дуда в інтерв'ю виданню «Факт». І також нагадав, що Росія весь цей час постійно мілітаризує свою присутність і в Калінінградській області, на території Білорусі, де, за заявами Москви, Кремля та й білоруського режиму Лукашенка, вже розміщено ядерне озброєння. Принаймні вони так це декларують і заявляють. Тому те, що Польща хоче зміцнити і свою обороноздатність, включно із ядерною компонентою, не має нікого дивувати.